Гість нашої студії Макс Бурсак, боксер, який 30 квітня виборюватиме титул чемпіона світу в поєдинку проти непереможного досі британця Біллі Джо Сондерса. Що ж, Максе, вітаю тебе в нашій студії. І хотілося б дізнатися, звідки прийшов цей виклик і чи був він несподіваним для тебе, бо для багатьох болівальників це насправді така от приємна новина. Здравствуйте. Да, совершенно верно. Как-то неожиданно. Я 9-й по ВБО стою. Сондерсу нужно было отстаивать этот титул с кем-нибудь из мировой десятки. И почему-то сделали выбор на мне. Переговоры, поединки с ним давно велись. Когда я был чемпионом Европы, должен был отстаивать свой титул. Как раз против Билли Джо Сондерса. Там что-то не сложилось. И мы так и не встретились. Вот сейчас, вот 30 апреля, уже судьба так свела нас за титул чемпиона мира. Ви будете боксувати в Лондоні. В принципі, відомо, що Сондерс, можна сказати, домашній боксер. Він здебільшого боксує саме у себе на батьківщині, в Британії. Там його підтримують і вболівальники, і судді, і тобі, вочевидь, буде непросто, бо, якщо відверто так говорити, це боксерське свято робиться в першу чергу під нього. Ось, як для тебе така ситуація? Чи ти її сприймаєш як таку, з якою треба боротися і перемагати? Я не ищу легких путей, то есть я боксирую в любой точке мира, мне главное хорошие поединки против топовых боксеров, где ринг, он везде один. При равном поединке победу отдадут Сондерсу, поэтому мы готовимся как можно лучше физически, для того, чтобы доминировать в каждом из раундов и убедительно победить, а лучше всего нокаутом, досрочно. У тебе з британцями вже був досвід зустрічей, і не завжди він був приємним, але все-таки який урок, можливо, ти виніс з того, які висновки зробив, все-таки вони десь між собою схожі, британські боксери, є певна така стилістика своєрідна дуже. Да, британці потрепали мені нерви, у мене було 4-5 британців, всіх побіждав, крім одного. Що я можу сказати? Своєобразні ребята, такі говорливі, хороші боксери. І Сондерс не исключение, поэтому нужно будет настраиваться на тяжелый бой. І я уверен, що мене чекає тяжелий бой, але Сондерса теж буде тяжелий вечір дуже. І вони, в принципі, ще продовжуючи питання, фактично, вони схильні до розмінів, не бояться розмінів, а ти, як відомо, все-таки теж намагаєшся ламати своїх суперників, так, якщо говорити боксерським сленгом, тобто є вірогідність того, що може там знайти коса на камінь. Да, я буду прессинговать его, и это мне на руку, если он будет драться со мной. Хуже будет, если он будет бегать от меня, отщелкиваться. Как мы уже говорили, судьи домашние, поэтому нужно будет тягивать его в драку, и там где-то можно будет зацепить его и добить. Поэтому моя задача быть физически максимально готовым. Сондерс вже заявив, що поєдинок з тобою – це для нього проміжний такий етап перед боєм з Головкіним. Така от нібито недооцінка тебе. Як ти до цього ставишся? Це як ображає тебе, зачіпає якось? Сондерс – болтун, так же, як багато британці. Це все слова 30 апреля покаже, проходной це буде для нього чи ні. Я думаю сказати, пускай готовиться добре, для нього цей вечір буде дуже тяжелий. Це 100%. Такий шанс стати чемпіоном світу, він випадає, в принципі, не кожному боксеру в його кар'єрі. У тебе вже був досвід таких чемпіонських поєдинків, був непростий дуже бій в Австралії. Чи якось цей досвід, він для тебе корисний? Звісно, я боксував на території противника. У мене є опит боксувати в гостях. І я рад, що у мене є такий опит. Може бути, це мені пригодиться в поєдинці з Сондерсом. Сондерс – домашній боксер. Как бы выращенный дома, промоутеры ведут его, судьи, все там. Как бы. У меня в этом плане больше опыта. Ездил по миру, боксировал за разные титулы на разных аренах. Может быть, это сыграет какую-то там решающую роль. Він Шульга. Шульгою, як відомо, працювати непросто, але, знову ж таки, відомо як. Ти собі при підборі спаринг-партнерів якось це, вочевидь, маєш враховувати, правильно? Звісно, ми підберемо хороших спаринг-партнерів ліпшей, буде чек 5-8, мінятися по 2. Це будуть українці? Це буде і українці, і кого-то привеземо ще з Європи. В професіоналах це перша ліпша у мене, кстати, за 12 років. В любителях було багато ліпшей, я їх убедительно проходив. Я спаринговал много с левшами, я думаю, проблема это не будет для меня. Як триває зараз підготовка? Я так розумію, що ти активно зараз включився в тренувальні процеси. І на якій стадії зараз це все відбувається? І чи вже є план певний, як будеш готуватися і підходити, щоб в оптимальній формі вийти 30 квітня на бій? Звісно, вже розписаний план, команда зібрана, тренер, дієтолог, фармаколог. І
Сейчас мы проходим сбор ОФП, общефизическая подготовка, 2 тренировки в день. И через недели 3 начнем спарринги уже. Подбирать левшей, и приедут спарринг-партнеры, и будем спарринговать. Уже тактическая будет работа такая под Сондерса. Багато хто от з болівальників в інтернеті на форумах можна прочитати, що Макса Бурсака вже нібито списали, от були там поразки в головних вечорах боксу в Україні. Теж ти в останнім часом не боксував, переважно в андеркарді бився. Знову ж таки, психологічно, тебе це якось може надломити такі речі? Чи навпаки з'являється бажання довести, що ти можеш, що ти здатен і що ти будеш перемагати ще дійсно у великих боях? Я всегда так отвечаю. Собаки лают, караван идет. Каждый имеет право на свое мнение. Пускай пишут, говорят. Пускай хоть тот, кто говорит это, хоть половину сделает того, что я сделал. Это диваны и бойцы. Я прислушиваюсь к своей команде, к своим родным, близким, к болельщикам, которые за меня болеют. А прислушиваться к болтунам каким-то, которые там пишут, у меня как бы нету желания, даже не хочу комментировать это. Если говорить про, ну, так, про мрію, так. Не хочеться переступати, знову ж таки, через Сондерса. Розуміємо, що це важливий бій, можливо, найважливіший зараз для тебе, ну, точно найважливіший зараз для тебе, можливо, найважливіший в житті. Але все-таки, от в твоїй ваговій категорії, які боксери тобі імпонують? З ким би хотілося б, можливо, зустрітися в перспективі? Чия манера тобі близька і симпатична? Або, навпаки, зручна для тебе? Лучший Гена Головкін. А моя цель – драться з лучшими. Поэтому Геннадій Головкін. Сейчас Сауль Альварес перешел в нашу категорию. Вот можно было бы с ним, было бы классно побоксировать. Дерзкий парень такой. Есть множество молодых ребят, которые... Ну, сейчас я сконцентрирован но на 30 апреля на Билли Джо Сондерсе. После победы над ним уже можно будет разговаривать о дальнейших каких-то планах. Чи готовий ти пройти всю дистанцію від першого до останнього раунду? Тому що, ну, вірогідність цього, ясна річ, існує, і вона доволі висока. Да, готовимся, но для этого нужно быть, ну, физически готовым очень хорошо, для того, чтобы доминировать в первом раунде, во втором, в 12-м и во всех. Поэтому мы уделяем особое внимание физподготовке, потому что я иду в гости к Сондерсу, судьи, публика, рефери, все будет как бы на его стороне, и мы должны будем все это учесть. Що є основою зараз от фізичної підготовки? Я так розумію, що частково це кросфіт, частково фізичні навантаження, ті ж самі пробіжки. Розкажи трошки про це, ну, бо багато людей бачать поєдинки, але як людина до цього підходить, ну, не всі, да, знають. Ми зараз проходимо кросфіти, тяжелі очень упражнення, але, тим не менше, витримую. У Діми Сокола в догі. Ребята допомагають, молодці. Пробіжки, кругові всі от ці от упражнення, робота на снарядах з взривами. То есть, да, изнеможение. Я думаю, будем готовы физически очень хорошо. Коли починаються спарринги твої? В конце этого месяца. Тобто десь наприкінці березня вже з'їдуться спарринг-партнери, да, да. І будем... в кінці заспі, так, да, наскільки, да, я розумію, да, вже будуть відбуватися поєдинки? Спарринг-сесія. Буде вже, ну, тактична робота. Лапи, спарринги. Будемо отрабатывать вже, ну, непосредственно то, що ми будемо в рингі делать, комбінації. Ну, виберем много спарринг-партнерів різного стиля. Тобто швидких, тяжелих, легких. Всі будуть левши. І будемо під них уже отрабатувати комбінації якісь. А хтось допомагає готуватися, ну, буде, чи буде допомагати, може більш правильно буде запитати, готуватися саме під Сондерса, під його манеру, обирати стратегію, тактику поєдинку? Так, звісно. Ми будемо вибирати спарринг-партнерів, які будуть імітувати іменно Сондерса, схожі на його манеру боксування. І з цього будемо ісходити вже. У мене тренер, який розробив план, який просмотрів поєдинки Сондерса, який вже знає, що робити против Сондерса. Тобто слабкі місця вже Сондерса десь приблизно уявляєте в чому, так? Конечно. Он ні разу не проигрывал, но еще раз повторюсь, были много у него равных поединков. Тот же последний бой с Энди Ли, там, я считаю, он там, ну, не выиграл, там равный бой, отдали ему. Ну, слабые места есть у него, мы их используем 30 апреля. Ну, головне, щоб у тебе не було слабких місць, щоб ти підійшов в оптимальній формі. Ми тобі щиро бажаємо успіхів. Насправді, дуже важко перемагати на території суперника, але, знову ж таки, можна пригадати досвід там В'ячеслава Сенченка в поєдинку проти Хатина, багатьох інших наших чемпіонів. Тому є за що боротися, є за що битися і вийди на, як на останній, на цей бій і викладися наповну, щоб все було добре, щоб перед собою не було соромно. Спасибо, ребят, спасибо. Так і зроблю, так і буде. 30 апреля буду чемпіоном світу. Включайте телевізори, буде цікаво. Дякую за те, що завітав до нашої студії, а ми переходимо.